Всім доброго дня. З вами новий проект Sudan Gold Coin. Це передовий блокчейн проект з метою розробити революційну децентралізовану платформу для торгівлі золотом, іншими дорогоцінними металами та отримання інформації про ринки золота та дорогоцінних металів. Приєднатися до Telegram можна, нажав оцю кнопку, зареєструватись тут, підтверджуйте пошту. Поштову скриньку і логін, вхід. По-перше, треба ж розібрати, що до чого. І так, Sudan Gold Coin – це один з перших проєктів, який поєднує блокчейн-технології, децентралізовану платформу для торгівлі золотом та дорогоцінними металами та реальний виробництво золота з високою прозорістю та справедливим розподілом прибутку. Це високопрофесійна, врівноважена та віддана команда професіоналів з залученням експертів із IT та цифрової безпеки, юрисконсультантів, інженерів з видобутку золота та спеціалістів з маркетингу. Правова база розроблена для забезпечення максимальної безпеки та безпеки внесків угоди з низкою провідних маркетингових агентів про допомогу маркетингу та просування. Місце гірничних операцій уряд Судану повторив і постійно створює життєздатний набір законів, правил та ініціатив. Є отака трошки вище відео. Ось воно. Можете подивитися. Команда: Дмитро Коновал, генеральний директор та засновник, Кардаш Демирчан, Кента Чебана, Ельхаді Мухаммед, який як провідний гірничний інженер з 25-річним досвідом. Також Лука Рубінеллі, Кім Сенгбонг, Нікола Рубінеллі, Ілля Іфаней, Віталій Ладиненко, менеджер спільноти, Комало Крішнасамі, НГО Хунг-6, Тетяна Бачі. Дмитро Пшенін, Павло Корнейро, Гейві Насі, Еніо Самбіаджі, Пол Франциск, Мохаммед Ата. Є така от карта з 2017 року, створення ідеї проєкту Sudan Gold Coin. Перше півріччя 2018 року – приватний крок продажу. Друге півріччя – приватний розпродаж крок. Другий. Так, це 2018 був рік. 19-й рік – це розвідка та розробка видобувачів видобутку золота. Перший квартал 2020-го – придбання POS мереж для Sudan Gold Coin. Другий і третій квартал – запуск заводу з видобутку золота, запуск платформи міжнародної корпорації з фінансового мінералу. Це ще кінець кварталу 2020-го року. 2021 рік – це розробка криптовалюти для торгівлі мінеральними монетами та жетонами активів. Тобто ще не… це ще тільки буде. І потім масштабування фабрик і заводів, відкриті двері для нових мінеральних та криптовалютних проєктів. Тут і надійність, так як Судан вже протягом 70 років щодо інвесторів, то дуже піклується. Децентралізована модель обміну – це модель пропонує більшу стабільність цінніше існуючої криптовалюти, що з'єднана на жетон Sudan Gold Coin, надійний. Місце гірничних операцій уряд Судан утворив і постійно створює набір законів. Мобільність також є, інноваційна. Пов'язані дані смарт-теги відстежують весь процес ланцюга поставки точки походження до кінцевих клієнтів. Документи можна придивитися. На IEO 62%, на команду 9%, розподілено токенів, приватний продаж 5%, маркетинг 8%, стратегічні інвестори 16%. Партнери Chainix, Mblock, Coin Chronica, The ICO Showcase, Digital Journal, CryptoNote, Nevir, Bitcoin Hans, CoinTelegraph. Такі стандартні, да? І так от виглядає. Ну що ж, раджу зареєструватися, приєднуватися, і бути в профіті. Підписуйтесь на канал. Всього доброго, до нових зустрічей на каналі.